Олег Ляшко, Радикальна партія. Кандидат до конкурсної комісії з добору кандидатів на посади членів Нацкомісії з питань регулювання ринку енергетики і комунальних послуг, якого ми зараз обговорюємо, від блоку Петра Порошенка. Плюс до того президент має, відповідно до антиконституційного, як ми переконані, закону, можливість призначити ще двох кандидатів. Ітого, троє із п'яти членів конкурсної комісії, яка формуватиме новий склад НКРЄКП, будуть від президента Порошенка. Шановні колеги, шановні українці, в мене дуже просте питання. Для чого президенту Порошенку троє із п'яти членів комісії, які формуватимуть НКРЄКП? Я думаю, це питання риторичне, тому що коли ви візьмете Конституцію України, ви побачите, що в переліку повноважень президента України немає законного права, немає повноважень впливати на формування НКРЄКП, яка встановлює тарифи. Я бачу там повноваження в Конституції: національна безпека, оборона, гарантує дотримання прав людей, але в повноваженнях президента немає права формувати тарифи. А сьогодні він намагається отримати це пряме право. Відповідь на це питання очевидна. Тому що на енергетиці, на енергоринку сотні мільярдів гривень. І це єдина можливість з кишень українців витягнути в корупційний спосіб швидкі гроші. От для чого владі і президенту треба цей вплив. От українці повинні знати, коли вони сплачують космічні тарифи, у чиїй кишені йдуть ці тарифи. Тому я звертаюсь до шановних колег з БПП. Не дискредитуйте президента і самі себе. Відмовтеся від незаконного впливу на НКРЄКП і дайте можливість українцям платити чесні, а не корупційні тарифи.